І від комітету бюджету Кривенко Віктор Миколайович. Шановні колеги, шановні головуючі, по трьом законопроектам, які включені до порядку денного, є позитивні висновки нашого комітету. Це і по територіальним громадам, і по Конституційному суду, і по фінансуванню з обласних бюджетів спорту. Єдине застереження, що 22-23а в середу можемо не прийняти. Це по спорту, а потім на місяць не буде засідань, а ці видатки вже передбачені в обласних бюджетах, тому я просив би його перенести, і ви це озвучували, що можливо або на вівторок, або на четвер. Один законопроект не включений до порядку денного. Важливих, це 5693, це питання заробітної плати Південмашу. І я хотів би тут до присутнього першого віце-прем'єр-міністра пана Кубіва звернутися з тим, що Міністерство фінансів важливе, але все-таки перший віце-прем'єр-міністр визначає економічну політику, і економічній політиці підпорядковуються питання, в тому числі і фінансові. І коли прем'єр-міністр з трибуни Верховної Ради обіцяє на всю країну, що він вирішить питання по заборгованості по зарплаті, паралельно ми вирішуємо шахтарям ці питання, то нам треба все-таки довіру як базовий капітал в українській владі і державі не втрачати. Тому прошу це питання поставити і щоб позиція уряду була відповідна. Тим паче, що одностайно підтримується всіми представниками бюджетного комітету. І ще додатково звертаюсь як голова міжфракційного об'єднання розвитку оборонно-промислового комплексу та авіакосмічної галузі. Наступне питання. Ви сьогодні тричі, шановний головуючий, озвучували питання перерви. І 2915 законопроект, я дякую, що ви поставили його на четвер, який ініційований Кривенко, Кишкарем, Сюмар, Мушак, Лубінець, Вадатурський, Крулько, Рибак. От, є ще законопроекти, які вже підписали фактично всі голови наших комітетів, 6281. Він ще не поставлений навіть в порядок денний, ще нема рішення комітету. Тобто ми готові зняти другу частину нашого законопроекту, якщо там по поправкам, щоб тільки прийняти, щоб скасувати цю ганебну перерву. Тому що будь-який працівник може пропрацювати 4 години без перерви, не може пропрацювати народний депутат. І взагалі треба думати над тим, щоб поширити... 30 секунд. Поширити робочий день, що ми починали о 9 ранку, можливо скоротити до 1 години перерви у вівторок і четвер, 2 години, бо ніхто не тримає депутата прив'язаним до робочого місця. Ми ходимо, між собою спілкуємося, і нема такої вкрай складної роботи, для того, щоб не могти просидіти 5 годин на одному місці. І закликати, завтра буде пластовий день о 12 годині, виставка, закликати всіх депутатів прийти на неї. Дякую. Дякую вам, тільки вам хочу повідомити, що ми навіть на скасування перерви не можемо збирати 200.